Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Численні аварії, затримки транспорту та пішоходи по коліну у снігу. Дніпропетровщину знову накрила негода. Буде тепліше і комфортніше. У Кам'янському коштом міського бюджету пільговиків забезпечують додатковими панелями для електроопалення. Консультації, обстеження та у разі необхідності – ушпиталення. У Мечникова провели медогляд воїнів-афганців та дітей війни. 4 медалі різного гатунку. Одну золоту, 2 срібні та бронзову медалі завоювали спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з вільної боротьби. Романтика з присмаком шоколаду. Чим здивувати кохану людину на День Святого Валентина? Поради від журналістів «Відкритого». І тепер про це та інше більш детально. Засніжило, замило. Дніпропетровщину знов накрив сніговий циклон. Завірюха розпочалася ще по обіді. На розчистку автошляхів одразу вийшли 116 машин. З них 93 працюють на магістралях державного значення. 23 прибирають місцеві дороги. Про це повідомили в обласному департаменті житлово-комунального господарства. Там просять водіїв по можливості не виїжджати на власних авто. Складна ситуація в Дніпрі. Подробиці далі у сюжеті. Зранку крижаний дощ, а по обіді Дніпропетровщину накрила хуртовина. На сьогоднішні примхи природи дніпряни реагували по-різному. Отлична погода, дуже подобається. Ну, погодка, чесно говоря, так собі. Хотілося б уже сонечко. Супер, да. Я балдію від зими. А як ви добирались, скажіть? Я пішком. Іти пішки виявилось найкращим варіантом. Місцевий транспорт повсякчас збоїв, особливо тролейбуси. Так один рогатий через обледенілі дроти по обіді застряг просто посеред мосту. Так як машина електронна, виходить, її вибиває, не справляється. Електроніка. Такі старі юнзики, вони намного проще, виходить, там все примітивно, вони по цьому проходять, і то з трудом. Льот на сіті свісить. Не легше було і автомобілістам. Через засніжені дороги лише на Крутогірному узвозі сталося одразу 5 аварій. Там зіткнулися 10 машин. З барикадної виїхав, зліва, справа, верніше, вже був затор, зліва теж стояли ось ці дві машини. Я попитався розвернутися, мене понесло вниз, зупинитися не змог. Їхала машина, отримала ззаді удар, і далі її юзом понесло напереді. Ідущий транспорт. У транспортному департаменті міськради Дніпра кажуть, роблять все можливе, аби місто не паралізувало. Навіть перекрили в'їзд до Дніпра для великогабаритного транспорту. Громадському транспорту, який застряг на дорогах, одразу приходили на допомогу комунальники. Вже зараз ця робота стабілізувалася та працюють усі маршрути, як електротранспорту, так і автобусного транспорту. По деяким місцям є ускладнення через затори або дорожньо-транспортні пригоди, але інтервали незначно збільшились. Зокрема, у місті ускладнився рух на проспектах Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, Олександра Пуля та Дмитра Єворницького. Але це, запевняють у міськраді, ненадовго. По місту працюють бригади комунальників та майже 100 одиниць снігоочисної техніки. Посипка йде, реагент працює. Я думаю, що скоро вже на дорогах стан буде краще. Ну, скажімо так, такий, як був вранці. Велике прохання до автомобілістів в таку погоду не залишати свої автотранспортні засоби на обочинах біля проїзної частини, аби спецтехніка могла нормально працювати. Вже на вихідних опадів не буде, запевняють синоптики, але стане значно прохолодніше. В ніч на неділю температура повітря сягатиме позначки 10-15 градусів морозу, день до 9 градусів морозу. Інна Таранець, Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». У квартирах стане ще тепліше та комфортніше. Міська влада Кам'янського забезпечує додатковими електропанелями мешканців пільгових категорій. Нагадаємо, у 2018 році два райони БАМ і Соцмісто перевели на електроопалення. Для цього модернізували мережі та придбали для малозабезпечених людей спеціальні панелі. Цьогоріч, за заявками мешканців, декому надали додаткові обігрівачі. Наразі їх отримали понад сотня кам'янчан.
Соцмісто і БАМ – ці два райони Кам'янського у 2018 році перевели на електроопалення. Енергетики оновили мережі, влада допомогла пільговикам з проєктами для нового опалення та придбала електропанелі. Цьогоріч декому з кам'янчан надали додаткові обігрівачі. Розвозимо батареї. Працюють кілька бригад. Всі, хто писав заявку, отримали батареї. Мешканці багатоповерхівок зізнаються, новому опаленню у квартирах не натішаться. В помешканнях стало значно тепліше і затишніше. Крім того, вони за два роки забули, що таке вологість, та почали заощаджувати. Суми у платіжках подекуди зменшилися в кілька разів. Насолоджуються комфортом і домашні улюбленці кам'янчан. Пенсія у нас не така велика, щоб я її могла купити. Я дуже благодарна. Пішла, написала заявлення, от далі ще одну. Цю батарею поставити, у мене в ванній батарея стоїть, а на кухні ні. У міськраді кажуть, вони були змушені перевести соцмісто та БАМ на альтернативне опалення, бо населення мало багатомільйонні борги за централізоване опалення перед підприємством тепломережі, яке в свою чергу чимало заборгувало підприємство, що надавало теплоносій. Було отримано письмо на ім'я горсовета від ПАД «Дніпроазот» о том, що в зв'язку з имеющейся задолженістю комунального підприємства «Теплосеть» они останавливают теплоснабжение, и мне выгодно, не интересно, они останавливают теплоснабжение, ну то есть выработку теплоносителя и ее подачу до кінечного потребителя з міста Ібама. План переходу на автономне опалення двох районів реалізували у стислі терміни. Модернізували зовнішні та внутрішньобудинкові електромережі, замінили трансформаторні підстанції. Завдяки цьому вдалося збільшити потужність мереж та отримати пільговий тариф. В цілому на електроопалення перевели майже 7 тисяч домогосподарств, з них 3800 – коштом міста. Яна Стриж, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 297. Стільки нових випадків коронавірусу виявили за добу на Дніпропетровщині. За даними обласного лабораторного центру, в антилідерах за кількістю інфікованих знову Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. А в Україні за попередню добу зареєстрували майже 5 тисяч захворілих. Найбільше інфікованих в Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській, Вінницькій, Дніпропетровській областях та столиці. Натомість за останню добу в Україні одужали ще понад 7 тисяч українців. Вчасна діагностика – вдале лікування. Тому серед населення треба підвищувати рівень обізнаності щодо онкозахворювань, кажуть у МОЗ. Щороку в Україні діагностують рак у понад 10 тисяч дітей. Щоб зменшити ризики та збільшити виявлення випадків хвороби на ранніх стадіях, фахівці створили проєкт Національної стратегії контролю онкологічних захворювань до 2030 року. В документі визначені основні завдання по розбудові системи надання онкологічної допомоги. Для досягнення цієї мети заплановано створення міжрегіональних дитячих онкологічних центрів найвищого рівня допомоги та експертності, тобто це такі референс-центри, які зможуть забезпечити мультидисциплінарний підхід та оптимальні стандарти допомоги відповідно до сучасних вимог, створення уніфікованих медичних стандартів та протоколів лікування, запровадження навчання з дитячої онкології та онкогематології педіатрів та сімейних лікарів для підвищення рівня раннього виявлення дитячого раку та покращення моніторингу результатів лікування. Медогляд для афганців. До Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, яких щорічно згадують 15 лютого, обласні лікарні Мечникова кращі фахівці провели обстеження та консультації. Медики кажуть, бойові рани все частіше даються в знаки ветеранам. Тому такі обстеження організовують для них щонайменше двічі на рік. Опускайте лівою. Опускайте. Розслабте руки. Юрій Максименко потрапив на афганську війну, коли йому не було і 20 років. Каже, на згадку про бойове минуле має не лише відзнаки та світлини, а й зіпсоване здоров'я. Тож, щонайменше двічі на рік доводиться відвідувати лікарів. Один раз виходить так, що в год і 4 рази лежусь, буває 2. Ну, не менше 2. Після контузії дуже нерви розшатані, сердечко болить. Вот, спасибо
больницы Мечникова. Они нас поддерживают. Сьогодні на другому та третьому поверхах поліклініки обласної лікарні Мечникова вся професура працювала лише для афганців та дітей війни. Перевірити здоров'я прийшли понад три десятки ветеранів. На них чекали огляд у лікарів, консультації, обстеження, якщо потрібно, госпіталізація. Ранення і психологічні травми дають о собі знати. Ми допомагаємо всім героям, тому що героїзм не має сроків давності. Спеціалісти по 12 направленням сьогодні працюють, починає врача, кардіолога, терапевта, гастроентеролога, закінчує вузькими спеціальностями. Це і нефрологи, і урологи. До лікарів-мечників ці воїни-афганці приходять як до старих друзів. Кажуть, бувають тут часто, тому вже навіть знають один одного в обличчя. А фахівці з півслова розуміють, що лікувати і чим. Магнил? Да, кардиомагнил. А именно по давлению? По давлению я не помню сейчас. НЛПИЛ? Да, скорее всего это. Хорошо. То есть в целом он вам подходит и вам его достаточно? Да, да. На долю офіцера спецназу Олександра Смикова припало стільки, що вистачить на кілька життів. Війна в Афганістані, Чорнобиль, а пізніше і АТО на сході України. Тому стежити за здоров'ям після численних стресів, контузій та поранень – необхідність, аби й надалі бути в строю. Зараз чоловік ще й очолює спілку ветеранів афганців в Новокодацькому районі Дніпра. Головокруження, головні болі, ну, це зв'язано з контузіями, затим, що крутить на погоду руки, ноги, ну, це теж особливо, це в переломи, все це. Підтримує здоров'я великолепно, нормально, ніяких у мене замечань не було, всі лікарства є, все, всі процедури даються. Наступний огляд, кажуть, у лікарні проведуть, коли буде запит від ветеранів. Кількість учасників розраховують так, аби кожен встиг пройти за день всі необхідні обстеження. Анна Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Одна золота, дві срібні та одна бронзова медалі – це здобуток спортсменок Дніпропетровщини на чемпіонаті України з вільної боротьби. Чемпіонкою турніру стала Романа Вовчак. Зі срібною прозеркою турніру дніпрянкою Анастасією Осняч поспілкувався наш кореспондент В'ячеслав Куліш. На чемпіонаті України з вільної боротьби дніпровська спортсменка Анастасія Осняч провела 4 поєдинки. Три з них вона виграла, а ось у фіналі вагової категорії до 76 кілограмів несподівано поступилася одним балом своїй добре знайомій суперниці Алі Белінській. Дівчина трохи розчарована результатом, каже, усе вийшло не так, як вона планувала. Взагалі не те, що ми чекали з тренерами, якби готувалися, повинні були виграти ці змагання і їхати боротися за ліцензію на Олімпійські ігри. Ну, немножко пішло не так. Не по плану. Наставник Анастасії, заслужений тренер України Михайло Махінько розповідає, долю фінального протистояння вирішила одна маленька помилка. В кінці немножечко ошиблась, та почала убігати, вона преслідувала її, і так, щоб не отримати предупреждення, від безісходності піднирнула, і так вийшло, що проіграла один бал, а отігрувати вже ніколи було, час закінчилось. Але спортсменка і тренер не опускають руки та продовжують тренування на домашньому татамі. Відпрацьовують різні технічні елементи – китки, захвати у партері та інші прийоми. Вже завтра Анастасія поїде на Олімпійську базу у Конча-Заспі. Там разом з іншими членами збірної України готуватиметься до престижного міжнародного турніру в Києві. На даний момент ми готуємося на київський міжнародний турнір, який буде в февралі, 25-29 февраля. В городе Киеве. Там у нас будут рассматривать, ну, есть еще второй турнир, есть чемпионат Европы по взрослым. И, ну, как бы мы будем там рассматриваться, отбираться на дальнейшие соревнования. Анастасия занимается вольной борьбой уже 11-й рік. Вона майстерка спорту міжнародного класу України. На юніорському і кадетському рівні дівчина підкорила усі спортивні вершини. Наступна завітна мрія – потрапити на Олімпійські ігри. Досвідчений тренер вірить у свою підопічну. Вона дуже цілі устремленная, трудолюбивая, управляемая довольно-таки, в принципе, психологически устойчивая. Вот. Я думаю, что у нее все... Она боец по натуре. Вот. Поэтому я думаю, что у нас все получится. Найближче змагання для Анастасії Осняч – київський ліцензійний міжнародний турнір. Він відбудеться з 25 по 29 лютого. Там змагатимуться представники 35 країн світу. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпровський шпажист Богдан Нікішин крокує до своєї вже четвертої олімпіади. Днями він здобув золоту медаль на всеукраїнському турнірі у Києві. Богдан переміг усіх своїх суперників за сумою балів. Турнір найсильніших фехтувальників України став черговим етапом до останнього відбіркового виступу за олімпійську ліцензію. Богдан Нікішин сьогодні у студії відкритого розповість, як готується до підкорення олімпійських висот та які цілі перед собою ставить. Вітаю вас. Здравствуйте. Дякую, що завітали у таку зимну погоду до нас сьогодні. Розкажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, то перемога у всеукраїнському турнірі в Києві для вас була дуже важливою. Що далі? Які ще треба зробити кроки на шляху до Олімпіади у Токіо? І що буде найскладніше на цьому шляху? Почему это было важно? Потому что это был первый старт за последние 4 месяца. С апреля месяца не было ни одних соревнований. Ну, как мы знаем, по каким, естественно, причинам. Поэтому было важно очень выступить на этих соревнованиях и увидеть, какой ты находишься в форме. Как показал результат, что мы движемся в правильном направлении и набираем форму. Что касается Олимпийских игр, то фехтование один из видов спорта, который остался в подвешенном состоянии. У нас не прошел последний заключительный этап Кубка мира, после которого будут определены лицензии на Олимпийские игры в Токио. На сегодняшний момент уже определены сроки, когда этот турнир будет проходить. Он будет проходить в марте в месяце, он будет проходить в Казани. После этого турнира будут разыграны уже окончательные лицензии. Мы к этому турниру готовимся. Сейчас проходят учебно-тренировочные сборы на олимпийской базе в Конча-Заспе. Затем будет еще один украинский старт. И после этого опять учебно-тренировочный сбор, и после которого в марте месяце мы будем выдвигаться в Казань. И очень надеюсь, что мы там сможем, не только я, а вся наша команда сможет показать достойное фехтование, мы все-таки завоюем лицензии для участия на Олимпийских играх в Токио. У вас за плечима вже три олімпіади в Афінах, в Пекіні, Ріо. Щоразу ви під час олімпіад покращували свої результати. Цього разу як готуватиметеся і кого вважаєте своїм головним суперником? На Олімпійських іграх всього будуть виступати 8 команд зі всього світу, і кожна команда сильна. Там слабих команд нет. Ми по итогам целого года, по итогам этапов Кубка мира отбираемся на Олимпиаду, и 8 команд по рейтингу, это самые сильные команды в мире, с любой командой будет фехтовать очень сложно, поэтому надо быть готовым. Осталось немного времени до последнего этапа Кубка мира, до марта месяца, это 20 числа, конец марта месяца, и потом после этого турнира мы уже будем непосредственно готовиться к каждой команде. Останній рік для багатьох спортсменів став випробуванням, бо були обмеження карантинні, і це внесло певні зміни і в графік тренувань, і в графік змагань. Як особисто ви пристосовувалися до цих обмежень, і як тренувалися? Постоянно себя держать в форме и при этом не выступать на соревнованиях ни украинского, ни международного уровня очень сложно. Ну, вот сегодня провели старт, наш старт провели, планируется еще один старт, планируется отборочный этап в марте месяце, поэтому я очень надеюсь, что сейчас какое-то движение уже начнется и спорт понемногу начнет приходить в привычное свое состояние. У 2018 році, наскільки мені відомо, то ви вперше у кар'єрі очолили рейтинг шпажистів Міжнародної федерації фехтування. Розкажіть, хто зараз лідирує у цьому рейтингу, які у вас позиції, що це дає спортсменам? На сьогодні перше місце світового рейтингу принадлежить спортсмену з Росії. Я сьогодні займаю 12-ту позицію, але нет стремления быть высоко в рейтинге, есть стремление выступать на международных соревнованиях и завоевывать медали, прославлять нашу страну. Вас багато хто називає головним мушкетером країни. Це вас підбадьорює, надихає на нові звершення, досягнення? Приятно, я много лет занимал, сейчас я не занимаю, кстати, первую позицию украинского рейтинга, поэтому, наверное, так меня называют. Просто стараюсь на каждых соревнованиях приезжать, выходить и показывать то фехтование, на которое я способен. Дякую вам, що до нас сьогодні завітали.
Про шлях до чергової четвертої олімпіади у Токіо та про підкорення нових спортивних висот розповів український фехтувальник-олімпієць Богдан Нікішин. Сьогодні Новий рік за китайським календарем. Для жителів Піднебесної – це свято воз'єднання з близькими і зустріч весни. А для українців – ще один привід зануритися у святкову атмосферу. Якщо думаєте, чим здивувати рідних і друзів, можна виготовити декоративні прикраси з воску. Практичні поради – далі в сюжеті. Новий рік повертається. Сьогодні він за китайським календарем. До свята будуть доречними екологічні та запашні свічки з вощини. Ними можна прикрасити святковий стіл або ж додати до інтер'єру. Аби зробити конусну свічку, достатньо придбати пластину вощини та запастися бавовняною ниткою. Зараз дуже-дуже популярно, все екологічне. Экологичные. И вот очень популярны стали свечи с пчелиного воска, собственно говоря, с вощины. Это крученные свечи. Также можно вот такие фигурные свечи выливать. Абсолютно-абсолютно любые. Біла, блакитна, червона та зелена. Палітра кольорів необмежена. Однак ті, хто займається виготовленням свічок давно, рекомендують починати з натуральної, жовтої. Кажуть, з неї працювати простіше. Кожна свіча починається із відмірювання, скільки сантиметрів нам потрібно. Давайте ми візьмемо з вами 12 сантиметрів. От ми робимо пометку. Тепер прикладаємо. І відрізаємо. Прикладаємо нитку до краю пластини та обережно скатуємо в трубочку. А якщо є бажання зробити свічку більшою, треба повторити оберти. Декілька простих рухів і все готово. Прикрасити таку поробку можна за бажанням. Така свічка ідеальна для подарунків, так як вона дуже-дуже така домашня і уютна. При горінні йде такий легенький аромат меду. Это очень приятно. Кстати, эта свеча полезна при болезнях, при вірусних каких-то заболіваннях, і це правда. Зробити з вощини можна і інший елемент декору. Для цього пластину треба розплавити. Це можна зробити за допомогою плити або мікрохвильовки. Потім вилити в силіконову форму та прикрасити гілочками і шишками, поки віск не застиг. Наші саше готові. Можемо вже доставати з форми. От так береш. Вот такая вот пластиночка готового подарочка. Фігурні свічки виготовляються за тією ж схемою. Головне – обрати форму. Ми обрали символ 2021 року – бичка. І щоб аромат наповнив оселю, можна додати арома олії. В кожну свічку, будь-то з вощини або з воска, можна додати арома масла. Арома масла можна вибрати любые – хвоя, лаванда, жасмін. Цвіточні аромати, цитрусові. Це продовжить аромат в вашому домі. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Романтика з присмаком шоколаду. 14 лютого ми відзначатимемо День Святого Валентина. Цього дня закохані прагнуть здивувати один одного чимось особливим і незабутнім. Аби ви не викручували собі мізки, вигадуючи щось креативне, наша Дар'я Пшенична вже підготувала для вас рецепт ідеального подарунку. У повітрі аромат ванілі та шоколаду. Що може бути краще, ніж подарунок, зроблений своїми руками, каже Ганна. Щоб здивувати свого коханого, вона записалася на майстер-клас приготування капкейків. Скоро день всіх влюблених і порадувати свого любимого чоловіка, також свою сім'ю, від подарунок, зроблений своїми руками, це найкращий подарунок, в нього можна вложити свою любов. Доброту. Такої ж думки і Карина. Для дівчини це свято – ще один привід поділитися своєю любов'ю з близькими. 14 февраля – це завжди особливий день. Я завжди дарю своїм близьким, родителям подарки. Відкритки – це чересчур банально, як завжди, як всі дарять відкритки, мішки, м'які ігрушки. І я вирішила зробити щось необычне, узнав про цей майстер-клас і одразу зрозуміла, що буду дарити. Випічка до Дня закоханих може бути дуже різноманітною. Але кулінарка Таміла каже, особисто вона вважає капкейки «Червоний оксамит» найкращим способом продемонструвати свою любов. Це американський традиційний десерт. Це дуже смачний бісквіт.
вот, красного цвета, но со вкусом шоколада. Представляете? Мы начиним его вишневой начинкой. Вот, і зробимо крем-чіз із сливочного сира. Для приготування цього десерту нам знадобляться олія, цукор, борошно, яйця, какао, сіль та сода, червоний харчовий барвник, кефір, ваніль та розпушувач. Спершу збиваємо яйця, цукор і ваніль до пишної піни та додаємо червоний харчовий барвник. Сейчас нам нужно кефирчик поместить в тарелочку и высыпать туда соду. И хорошо-хорошо перемешать. Хорошо? Вот, Анечка, а ты смешаешь полностью все сухие ингредиенты. Далі до червоної суміші додаємо кефір з олією, а з ними усі сухі інгредієнти. Добре перемішуємо і тісто готове. Розливаємо тісто по формах та випікаємо півгодини при температурі 180 градусів. Поки наші капкейки випікаються, ми можемо зробити крем, дуже вкусний. Вот, він буде состояти із сахарної пудри, сливочного масла і крем-сира. Сливочне масло має бути кімнатної температури, а сливочний сир має бути холодний, з холодильника. І наші капкейки украсимо вот такими красивими сердечками. А за бажанням всередину можна додати будь-яку начинку. І наостанок найприємніше – оздоблення смаколика. Солоденьке для найдорожчих готове. Такий оригінальний подарунок ваша половинка точно оцінить. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Закріпити почуття всіх закоханих зможуть і міцні морози, які віщують синоптики цими вихідними. Все через сніговий циклон, який вирує майже по всій території України. Так, за прогнозами Українського гідрометцентру, 13 лютого у більшості областей очікуються хуртовини з поривами вітру до 15-20 метрів на секунду. На дорогах ожеледиться. Температура вночі 10-15 градусів морозу, вдень від 8 до 13. На День закоханих у неділю стовпчики термометрів опустяться до 18 градусів морозу вночі, в день від 5 до 12 градусів з позначкою мінус. І такою була остання інформація випуску. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!